Пані Олександро, ви як вважаєте, треба запрошувати російських артистів? І чи це взагалі українська ініціатива, чи так, можливо, працюють піарники російських артистів, які пропонують кожного разу запросіть нашу зірку? Ну, тому що так само є і такі моменти, коли гастрольні тури влаштовують артистів. І, звичайно, не забувають про Україну. То Україні треба запрошувати таких артистів чи ні? Які конкретно висловлювалися щодо Криму, наприклад, що це Росія, так? Ну, декілька моментів. Давайте чітко розмежуємо, що в Україні гастролюють російські артисти. Я не знаю, чи у всіх там відслідковують чітко всі їх заяви, тому що я так розумію, що відслідковують, судячи з того, що тоді, умовно, ті, хто приїздять, або не мають якихось запитань, або приїздять, але і в них є тут супроводжуються їхні гастролі ще додатковими якимись скандалами, або терміни, заборони. Скандали, або терміни закінчуються. Ну, тобто різні є випадки, до нас їздять, тому що тут так само популярна їхня музика. Так само, як і у наших артистів, які мають високу популярність не тільки в Україні, але й за її межами, відбуваються гастрольні тури поза межами України. Це треба так само розуміти. Тому тут є дуже багато запитань, їздити на гастролі, не їздити. В нас насправді кількість недружніх країн постійно якось збільшується. Тобто раніше мені здавалося, що більшу свободу мали в плані гастрольних якихось пересувань наші артисти. Тут є питання в тому, культура як і спорт, вона поза політикою чи все-таки з політикою. З приводу... А хто це повинен визначити? З політикою чи поза політикою? Ну, в першу чергу, це має бути все одно внутрішні моральні кодекси заборони. Хочеш їздити, хочеш ні. І тут має бути, якщо, в принципі, є законодавчі якісь обмеження, якщо все це не заборонено, то це дозволено. Так само має бути. А там же, умовно, все, що поза... А треба розставляти такі собі крапки над «і» чи ні? Як думаєте, на законодавчому рівні? Забороняти, можливо, нашим артистам їздити до країни-агресорки, наприклад, чи ні? Ну, якщо ми вже пішли такими принциповими моментами, тоді давайте розуміти, що бізнес, щоб не зникали такі постійні бізнес, який ведеться з Російською Федерацією, все одно ведеться, що з ним робити? Всі, ну, тобто, все розривати. Тобто, якщо воно де ці межі, які можна чи не можна, тому що і спортсмени, і діячі культури, вони не просто заробляють гроші, вони є медійними персонами, вони є, зараз дуже популярне слово, інфлюенсерами, вони впливають на суспільну думку, на загал, тобто, ну, умовно, тут є багато моментів. Ну, і політики так само. Артисти везуть українську культуру десь там за межами. Ну, є таке поняття, як культурна дипломатія. Про це так само не треба забувати. Тобто, незалежно від того, скільки тривають війни, громадська дипломатія, бо я представником якраз фонду громадської дипломатії, культурна дипломатія і інші рівні дипломатії, сюди можна віднести парламентську, наприклад, дипломатію тощо, вони можуть якраз давати підґрунтя для подальшого діалогу. І так стається, що війни вони не завжди, навіть столітні війни все одно колись закінчуються. І треба розуміти, що потім починається якраз у той діалог, і хто його буде вибудовувати, його якраз будуть вибудовувати артисти, науковці, спортсмени, якраз громадська дипломатія, зв'язки міжлюдські. І ось це все потім піде в хід. Тому тут можна говорити про тимчасові обмеження, а ось коли ми говоримо про заборони, так, тобто тут вже втручання держави. І ще я нагадую, що і такі ситуації можуть в тому числі бути підґрунтом для подальших кадрових замін, бо я називала одне з міністерств, якраз Міністерство культури, яке потенційно може бути замінено через різні скандали і проблеми. От різні скандали і проблеми у Міністерстві культури теж бачимо, тому що неоднозначно не було синхронізації з СБУ, принаймні, що стосується російських артистів.